На подвір'ї 27-ї гімназії стоять дорожні знаки та блимають патрульні машини. Тут школярі середніх класів вчать, як правильно поводити себе на дорозі та навіть рятувати життя. У мене, коли я ходила з маленькою до школи, не було таких заходів. Окремо стоять і велосипеди. Через велику популярність двоколісного транспорту патрульні розказують дітям, як правильно їздити на велосипеді по магістралям. 12-річна Маша полюбляє активний відпочинок та велосипедний спорт. Та вже знає деякі правила. От я знаю, що в деяких країнах світу вже є окрема полоса для велосипедів. І я ще знаю, що на велосипедах можна їздити по дорозі, можна їздити з определеного віку. І ще желательно не їздити там, де пішоходи ходять, щоб можливості не було задавити їх. Якщо ж біда все-таки трапилась, школярам розказали про те, як надати першу домедичну допомогу. Ми дитину беремо його так, щоб мінімально його шевелити, мінімально його трогати, мінімально задіювати його конечності, особливо позвоночник, шию. Патрульні вкотре нагадують, аби зменшити кількість аварій на дорогах, батькам також слід повторювати правила дорожнього руху із дітьми. Особливо літом, коли малеча на канікулах. У нас було декілька прецедентів, коли маршрутний транспортний захід наїзд здійснив на дитину. Також дитина потрапила у дорожній транспорт у вигоду і була доставлена до медичного закладу, оскільки травми були дуже такі вагомі. Достатньо часто відбувають происшествия у нас на дорогах, які уносять людські життя. Звісно ж, це допускати не можна. А найкраще, самая благодатная почва для образования, для того, чтобы эти привычки, хорошие привычки внедрять в жизнь, это, конечно, детское поколение. До літа патрульні проведуть ще низку заходів у навчальних закладах міста. Це будуть і лекції, і майстер-класи. Усе, аби зберегти життя дітей. Вікторія Біла, Володимир Кіт, телеканал Z.